написав безліч віршів, уклав літературні проекти, байки, а сьогодні він у нашій студії. Зустрічайте письменника, автор літературного проекту «Сумучий Будда» Олександр Козаченко. Пане Олександре, я рада бачити вас у нашій студії. Я знаю, що ви вже пишете давно, у вас такий свій стиль особливий і в деякій мірі трошки саркастичний. Чому саме такий образ ви для себе обрали? По-перше, вітаю вас. Значить, насправді твори різні, дуже різні. І зараз я намагаюсь створити нові оповідання і дуже великі прозові твори. І це вже не сарказм. Там буде фантастика, там буде трошки роздумів на тему буддійську. Буддійську, якщо правильно українською. І я думаю, що це буде також цікаве читання. А чому так сталося із сарказмом? Справа в тому, що мій літературний проєкт народився тоді, коли я переживав дуже важку особистісну кризу. А моє життя, ну так, скажімо так, розвалилося. І я мав якось себе зібрати докупи. Я почав вивчати багато філософських праць і також цікавитись історією релігій. А сам я за освітою IT-фахівець. І ну, якось в інститутські роки мені не було цікаво вивчати саме це. Хоча я і розумів, і користувався на практиці усіма філософськими концепціями, але я спеціально не вивчав це. Коли я відкрив для себе цей світ, я зрозумів, що це саме те, що я хочу далі нести своїм учням. Я 15 років пропрацював у державній системі освіти, у виші. І у мене і зараз залишається купа учнів, яким я викладаю. Викладаю фах, викладаю філософію. І сарказм мені просто допоміг зберегти себе і перебудувати власне життя для того, щоб рухатись далі. Ну, перебудували як ви? Перебудували з таким саркастичним баченням? Чи все ж, чи з гумором, чи як? Як воно перебудувалося? Знаєте, якщо я правильно розумію, ви читали мій крайній текст «Прогулянка інакшим містом», і там зовсім не сарказм. Я розповідаю в цьому оповіданні про те, як себе почувають люди із слабким зором або зовсім незрячі. Це моя проблема, з якою я співісную вже більше 30 років. І ну, в цьому випадку важко сказати, що сарказм дуже допомагає перебудувати. Але, розумієте, якщо весь час лити сльози, ну, краще від цього нікому не буде. До того ж, учні, вони бачать, дивляться, і я маю бути для них прикладом. І таким прикладом я й хотів бути. Ну, ви вже як взірець, бо ви багато чому можете навчити. Таке філософське бачення життя, воно, мабуть, приходить до людини тільки тоді, коли вона щось в собі переносить, переживає, коли вона щось повинна відчути інше. Можливо, те, чого раніше не було. Так? Саме так. Якісь переломи повинні статися в житті. Саме так, і тому саме Будда. Тому що його життєвий шлях, його життєпис, він ну, дуже відповідає моєму внутрішньому відчуттю. І тому цей проєкт я також назвав, він правильно називається російською «Скучаючий Будда». Український відповідник, якщо відверто, мені він не дуже подобається, бо правильно він має звучати так. Будда, що нудьгує. Ага, нудьгуючий. Ні, ні, ні? Українською. Що Будда, не, що нехай буде так. Так, і це не дуже воно звучить, не дуже гарно. І тому я вирішив, що нехай буде російськомовна назва. І розумієте, це також дає мені можливість публікувати тексти ще й російською. Якщо там хтось уважно подивиться мій Фейсбук, Інстаграм, ви побачите там вірші російською, хоча прозу, прозові тексти я вирішив публікувати виключно українською.
Пане Олександре, я, знаєте, хотіла почути, і я думаю, що глядачі теж, вже підійшов той час, коли хочеться почути ваші твори, ну хоча б уривочки, невеличкі, бо так часу у нас немає, у вас, а у вас вони довгі, то трошечки. Ну, давайте, от крайній вірш, який був, це передмова до тексту «Блазень», який ще не вийшов, і звучить вона так. «Не коронований король, не цар, не шах, не імператор». Недипломований оратор, що досконало знає роль. Я просто блазень. Син юрби від нищівного злого сміху, який з'явився їй на втіху з утроби критої арби. Талановитий лицедій. Не знаю жалості чи ласки. І без кінця міняю маски. То я мовчун, то заводій, то цар, то раб, то швець, то жнець, то майстер хитрого злодійства. Та кульмінацією дійства, напевно, стане мій кінець. Заручних гордощів пустих. Я проковтнув гачок образи і кинув кривдникові фрази, що й сам отяматись не встиг, і зараз вибір є простий – перемогти або сконати, пройти над площею канатом або, можливо, не пройти, і безпорадно впасти вниз, туди, де стих народ на площі, і витріщає круглі очі, а я вже лізу на карниз. А далі що? Ну, не то ми. Відкрий нам будь-то цю інтригу. Я ж залюбки, читайте книгу і все дізнаєтесь самі. Супер. Просто, знаєте, Дякую. Я, пане Олександре, насправді вражена усім, що ви пишете. Мені подобається і як ви обираєте тему, і як ви пишете, як складно все звучить. Ну, насправді, багато є таких плюсів. Хочеться читати, читається дуже легко те, що ви пишете. Дякую. Ну, а я ще пропоную подивитися зараз уривок з байки. Теж вона трохи саркастична, так? Пов'язана з виборами, але я думаю, ми зараз зможемо подивитися все на власні очі. Невдовзі звірі обиратимуть царя. Ця новина зі швидкістю пожежі поширена по лісі і за межі по павутинній плетеній мережі хвилює всіх – від барсука до глухаря. У центрі лісу, де маленьке озерце, зібрався з'їзд звіриних депутатів, щоб визначити кращих кандидатів, узгодити проведення дебатів і взагалі потеревеніти про це. Вирують пристрасті, і натовп гомонить. Нявчання, гавкіт, клекіт істеричний спотворюють момент цей історичний. Де подівся настрій той ліричний, і в повітрі невдоволення бринить. Бо багатьом кортить пролізти у царі. Природнім способом їх прорядили, хтось сам утік, когось тихенько з'їли. Тих, хто лишився, бюлетені розмістили, скінчився перший тур, вже місяць у горі. І натовп звірів геть оскаженів, дізнавшись, хто успішно тур завершив. Масний пацюк, що звався Патрік Перший, лисиця Кіцуне, Ваніла Херші і ватажок бригади баранів. Відбувся мітинг, звірі мали що сказати. Зчинились бійки, наступив неспокій, є постраждалі в боротьбі жорстокі. І врешті на галявині широкій зібрався суд, щоб суперечку розв'язати. В суді головував товстенний хряк, на прізвисько Рішаємий П'ятак. В колегії – Олень, Віслюк і Як. І секретар, розкормлений хомяк, того масного пацюка – свояк. Обвинувальний акт читав кремезний лось, що вже відбувся досудовий дослід, і в певних скриньках був щурячий послід, і, як засвідчує минулий досвід, у вибори втручання відбулось. Папуга-адвокат вправлявся у брехні, що складу злочину він не знаходить, і досвід тут нікого не обходить, а стан довкілля переконливо доводить, що все навколо скоро буде в лині. Суд довго розглядав той дивний факт, допитував учасників і свідків. І випив пива жбан, і з'їв відро наїдків, та не знайшов пошкоджень і відбитків, і врешті скасував обвинувальний акт. Байки на політичну тематику, насправді, це крик душі, чи це такі ваші переживання? На той час, коли я створював цей текст, це було моє власне переживання. Я дуже вболіваю за долю України. Мені було це небайдуже. І тексти, які з'явились вже пізніше на політичні теми, вони також, вони вже відбивали той факт, що наш теперішній президент увійшов у виборчу кампанію. А цей текст був створений у листопаді 2018 року. Тому тут про Зеленського ще нічого нема. Далі на проєкті є дуже великі тексти, які там містять моє бачення
Ну, тобто ви переживаєте, насправді дуже хвилюєтесь за долю України, і тому ось такі створюються самі по собі, мабуть, і байки, можливо, там ще якісь твори, вірші. Чи є лірична тематика у вашому доробку? Так, лірична тематика є. Як будь-яка нормальна людина, я маю власні переживання особисті. Вона є і російською, і українською мовою. Якщо можна, мабуть, будь ласка, як вам душі зараз? Давайте. Хочеться, так і послухаємо. Задоволення. Давайте, мабуть, краще я зараз російськомовний текст, такий у мене є. Він називається «Пророчество». Вибачте, швидко не можу зібратись. Ну, можливо, українською тоді. Ладно. Якщо воно вже так іде зараз українською, Отож, да, давайте. Одне одного ми не зуміли знайти. Розминулись в сплетінні залюднених вулиць. І тепер по землі, як незваний прибулець, я блукаю без сенсу і чіткої мети. Я б тебе упізнав і без слів зупинив. І поглянувши в вічі, розтанув безслідно. І хоч це виглядало б цілком несолідно, я б читав ті вірші, що тобі завинив. Ти б без зайвих вагань захопила мене в свій солодкий полон та вмить чарувала. І кохання, якого ще не бувало, запалало б вночі життєдайним вогнем. Я б носив тобі квіти, і тебе б обіймав, і обличчя ховав у духмяне волосся, і про себе радів, що зустріти вдалося, і за що мені щастя, і гадки б не мав. Та у пошуках марних проходили дні, і нарешті надії в душі не зосталось, і засмучене серце моє обірвалось, як збагнув, що зустрілася ти не мені. Неймовірний просто вірш, супер. Ну, пане Олександре, я так думаю, що ці переживання, вони просто десь там в віршах, а насправді все буде добре. Бо все буде добре. Коли так чуєш такі от вірші, то насправді здається, що людина пережила стільки всього, так, і читаєш, і хвилюєшся вже за того автора. Але ж автор, насправді, він просто може бути автором. Ну, саме так. Мені трошки років є, я ще не старий, але вже трошки пожив і переживав деякі речі. Добре, і, мабуть, все ж таки коротенький російськомовне словостріл, він називається. Мої слова в мішені лежаться кучно, і не біда, що ви мішені для мене. Ведь без мене вам точно буде скучно, як над дровами диму без огня. Супер. Ну, бачите, все ж якийсь отой гострота, а вона нікуди не щезає. Саме так. І ота гострота повинна бути завжди, мабуть, присутня. Чи це буде лірика, але теж є такий присмак гіркоти, чи це, можливо, якісь політичні, але той смак повинен бути, смак чогось такого, знаєте, незвичного. Так. Того, що характеризує людину. Насправді, вірші, як вони взагалі прийшли до вашого життя? Це сталося досить рано. Я в школі був черговим, як це російською, рифмопльотом. Так, я створював тексти для будь-яких стенгазет. Це був ще залишок радянського часу і початок Незалежної України. В школі створювалось багато заходів, і я там завжди писав ці тексти. Потім десь був чималий перерва у створенні цих текстів, але, десь роки 2,5-3 тому я почав відновлювати творчість. У мене є ще купа текстів, які незабаром побачать світ. Так що читайте, шукайте. З задоволенням. А пане Олександре, насправді я дуже рада, що ми з вами познайомились ближче, бо то були твори, так, десь далеко. І я собі не уявляла, як ви виглядаєте. Але ось дуже приємний чоловік з такою щирою посмішкою. Мені здається, що ви ще будете багато чого писати на різні теми. І те, що зараз є така популярність десь у мережах, так, вона там є, вона розповсюджена. Хочеться, щоб вона була ще і більш ширшою. Як ви вважаєте, на теренах інтернету достатньо на сьогоднішній день, вже такий, знаєте, день, коли люди інтернет ставлять на перший щабель, чи цього достатньо? Ні.
Звичайно ж, ні. І я планую все ж видавати паперові книжки. І я думаю, що мені вдасться цього року зібрати збірочку, яка буде зватись «Четверта корзина». Чому так? Тому що три тексти основні про життя Будди звуться «Тріпітака» або «Три корзини». А це четверта корзина, тому що я незвичайний Будда. А так. І, значить, в цю збірку увійдуть тексти, які стосуються мене особисто, мої вірші основні. І я думаю, що спробую з цими текстами, з паперовими, вже, значить, здобути популярність серед тих людей, які читають паперові книжки. Ну, ми теж на це будемо сподіватися. Вам бажаємо здоров'я, натхнення, щирості, звичайно ж, у вашому літературному доробку. Вона є завжди, і це дуже приємно. Тому я вам дуже вдячна, пане Олександре, що сьогодні прийшли до нашої студії, що дали таку можливість почути ваші вірші і взагалі познайомитись з вашою літературою. І я вам дякую за можливість показати себе і за такі цікаві запитання. Олександр Козаченко сьогодні був у нашій студії, ну а ми зустрінемось з вами вже завтра о 13:30. До побачення.